Восьмеро постраждали, шість згорілих дотла вантажівок і знищена капітанська рубка. Такі наслідки пожежі на паромі у Чорному морі. Вночі проти неділі у небезпеці опинилася сотня пасажирів судна під молдовським прапором, що прямувало зі Скадовська до Туреччини. На борту зайнялася одна з автівок. Гасити полум'я почав екіпаж. Капітан спрямував паром до Севастопольського порту. Там вогонь три години приборкували пожежники. Розслідуватиме інцидент прокуратура Молдови. За 4-5 часов потушили і вже сюди прийшли тільки з задимленої території. Очень уверенно і чітко працював капітан, без паніки. Обнаружен дим, об'явлена тривога, запущені всі протипожежні системи, тушили всіми силами.